Нові обмеження імпорту у Росії. Відсьогодні розширили перелік м'ясних продуктів із Євросоюзу. Зокрема, йдеться про свинину, курятину та м'ясні субпродукти. У Россельхозпстандарті запевняють про порушення норм безпеки. Мовляв, знайшли у харчах заборонені і шкідливі домішки. Нагадаю, США та ЄС запровадили проти Росії санкції через її причетність до дестабілізації ситуації в Україні. Москва не залишилася в боргу. Але обмеження стосуються передусім ввозу імпортної продукції. І свої дії Москва пояснює необхідністю дотримання санітарних норм.